Вітаю! Поки ви ставите лайки та підписуєтесь на цей канал, я розкажу вам дуже цікаву інформацію. Чи будуть в Україні вибори в цьому році? Це питання хвилює багатьох. Я особисто вважаю, що виборів в Україні в цьому році не буде. Я так вважав і в тому році, і вважаю так до сих пір. Але буквально вчора я отримав дуже цікаву інформацію про те, що одна поважна делегація, яка була у Вашингтоні, повернулася до Києва. І вона поставила нашій владі ультиматум, щоб вибори були неодмінно цього року. І сроки називаються жовтень-листопад. Так чи ні, вже покаже час. Я вважаю, що виборів не буде, але ці джерела мені кажуть, що вибори такі будуть 100% жовтень-листопад. Вже в кінці цього року, я думаю, що ми до цього ролика повернемося і зрозуміємо, хто із нас був правий. До зустрічі!